Вітаю, друзі! Сьогодні я буду робити діораму про місто, яке вже вдруге окуповане країною-терористом. Це фото зроблено 2 червня 2022 року в місті Лисичанськ, а вже через місяць місто буде повністю зруйновано та окуповано військами Росії. Розмір основи діорами підбираю по зовнішнім габаритам моделі. Як правило, чим менша основа, тим цікавіше сюжет. Роботу починаю зі створення сходинок будівлі. Для цього використовую матеріал, який добре повторює колір та фактуру цегли. Ця піна добре ріжеться, а для формування окремих цеглинок достатньо легко натиснути ножем. Сходинки формую в 3 ряди за схемою кладки в одну цеглу. Тепер, аби зробити канавку під цемент, проходжу всі лінії пінцетом. За сюжетом діорами цегла буде потріскана від старості та впливу погодних умов. Імітую цю фактуру на кожній цеглі. Лицьова сторона пандусу так само викладена з цегли. Тепер готовою рідиною цементу буду забивати простір між цеглою. Наношу суміш тонким шаром та через деякий час прибираю залишки. В результаті я отримав дуже реалістичну кладку цегли. Повторюю те саме зі сходами.
Для імітації пошкодженої штукатурки з цементу я вирішив трохи поекспериментувати, бо досі не мав такого досвіду. Якщо наносити суміш, залишаючи проміжок між цеглою, це скоріше нагадує, що хтось погано поштукатурив. Мені ж було цікаво повторити ефект, коли цемент відлітає від цегли великими пластами, залишаючи гострий торець та видимий проміжок між стіною. Тому я пішов далі та спробував нанести тонкий шар суміші на канцелярський скотч. Після висихання обережно його відокремлюю. Матеріал сам по собі пластичний і міцний, та вже зараз виглядає, наче шматок відлетівшої штукатурки. Далі формую пошкодження та приміряю до кладки цегли. Так мені вдалося отримати бажаний результат. Саме те, що я хотів. Штукатурка має чіткі лінії та візуально відокремлена від цегли. Виглядає це дуже круто та атмосферно. Друзі, нещодавно я отримав подарунок Кубок Української мрії, який створений для допомоги українській авіаційній галузі. Програма передбачає, що частина коштів, отриманих від продажу, буде спрямована на відновлення зруйнованих під час війни будинків в місті Гостомель та на навчання нових пілотів та авіаінженерів України. Дизайн та унікальні малюнки кубику були створені сестрами з Кривого Рогу, а на пакуванні зображене побут та різноманіття етносу, які доповнені уривками поезії Тараса Шевченка. У поєднанні все це робить кубик актуальним та чудовим сувеніром. За бажанням та можливістю ви можете підтримати проект на Кікстартері. Посилання залишаю у закріпленому коментарі. Тепер можна накатувати асфальт. По периметру роблю опалубку в 2 мм та наношу готову рідину. Після висихання колір та фактура асфальту стає більш реалістичними. Далі імітую тріщини та пошкодження. Аби візуально виділити пошкодження асфальту, рідко розбавляю акрилову фарбу та покриваю поверхню різними кольорами, імітуючи бруд, пил, мох та розводи від дощу.
На цьому основа діарами готова. Друзі, дякую за каву та окрема подяка моїм спонсорам за вагомий внесок у розвиток каналу. Пригостити мене кавою можна за посиланням в описі під відео. У відео, де я збирав модель козака, дехто з вас був збентежений тим, що я заклеїв двері. Не переживайте, потрібно лише прорізати декалі та можна їх відкривати. З внутрішньої сторони дверей люки під автомати не опрацьовані, тому я розробив та надрукував деталі з відкритим люком та внутрішньою стороною згідно до оригіналу. Дрібничка, а виглядає вже набагато цікавіше. На передні двері встановив люк у напіввідкритому положенні. Також я надрукував карабіни, які розміщені на капоті. Встановлю на місце та з'єдную половинки. Для цієї моделі я вирішив зробити набір доповнення, аби кожен з вас мав змогу доопрацювати зовнішній вигляд моделі. В комплекті маски для фарбування, решітка ліхтаря з тримачем дзеркала, різні варіації люків під автомат та набір карабінів. За інформацією щодо набору доповнення звертайтесь до мене в Instagram або на пошту. На діарамі буде встановлена фігурка воїна Збройних сил України. Це новий набір фігур в 35-му масштабі від українського виробника ICM, який вміщує 4 фігури Сил спеціальних операцій України. В комплекті великий набір екіпірування та зброї. Є навіть варіації сучасного українського автомату «Вулкан» та модернізації звичного АК-74. В наборі таких відливок 2, тому зброї вистачить на всіх. Фігурки добре складаються, мають цікаве деталювання та особливо мені сподобались їх пози. Кожна фігурка має свій сюжет, а їх поєднання робить діараму живою. На цій діарамі я буду використовувати лише одну фігурку. Для зручності фарбування я зняв всі зайві деталі. В роботі використовую комплект фарб від ICM. Палітра кольорів набору дуже добре підібрана під розпис камуфляжу Multicam. Першим шаром з аерографу задуваю на світліший відтінок. Після висихання акрил від ICM дає глибоку матову поверхню, що добре підходить під розпис фігур.
Спершу наношу крупні плями, аби залити фон камуфляжу, після чого додаю дрібні деталі, намагаючись відтворити схожий малюнок мультикаму. Тепер можна переходити до найцікавішого – до створення фасаду будівлі. По фотографії визначаю основні розміри та створюю креслення для лазерного станка. Нам плечі тиснуть броніки, морозять руки автомати. А ми хотіли просто жити, ми не хотіли воювати. Ходили на роботу, свята свої справляли, але одного ранку сирени залунали. І вмить усе змінилось, і вмить прийшла біда. Немита та нечесана прийшла до нас орда. Їм мало було Криму, віджатого у нас, їм мало було, сукам, вдертись на Донбас. Ракети полетіли по нашим всім містам, по мирно спавшим людям, по аеропортам. І почорніло небо, і над нами без прикрас, підступно та нехабно атакувавши нас. Їх літаки й ракети почали вбивати людей, що мирно спали. Це не були солдати. Тупі та геть безмовні, вони йшли на обій. Вони прорахувалися, ми на землі своїй. Ми дали гідну відсіч, і степами потекла кров орків московитів, брудна, що в них була. За кожну мирну душу, яку вони забрали, ми почали карати, і дороги запалали. Палали їх колони, ми їх зустрічали снарядами, не квітами, які їм обіцяли. Не знав наш дикий ворог, ми лицарі, вони солдати. За нами правда й діти, нам є за що стояти. Нехай промокли ноги, та кашель докучає. Нехай гарячий автомат нам пальці обпікає. За кожну мирну смерть кривава розплата. Ми на своїй землі, ми будемо воювати.